Доброго дня, пані та панове. Упродовж минулої доби, 4 травня, ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається контрольованою. Бойові дії минулої доби тривали на окремих ділянках по усій лінії зіткнення. В районах населених пунктів Майорськ, Авдіївка, Новгородське Старогнатівка противник п'ять разів застосовував заборонене озброєння. Поточної доби зафіксовано обстріл з мінометів 120-го калібру та танку по наших позиціях вмілими діями наших підрозділів активність ворога локалізована. Вкотре російські окупанти відверто нехтують міжнародним гуманітарним правом та продовжують наражати на небезпеку цивільних громадян. Вчора, 4 травня, о 16 годині, 20 хвилин, в районі населеного пункту Опитне терористи влучили протитанковою керованою ракетою по цивільному автомобілю, який належав громадській організації Християнська служба порятунку, лише завдячуючи тому, що водій та пасажири залишились на відстані не менше 10 метрів від автівки, залишилися неушкодженими. Також близько 20-ї години російсько-терористичні війська знову обстріляли артилерією, житлові будинки населеного пункту Зайцеве. Снаряди 122-мм гармат окупантів завдали пошкоджень житлу мирних мешканців. До Зайцевого направлено рятувальників та відновлювальні бригади. У районі населеного пункту Тарамчук, що на Маріупольському напрямку, підрозділами об'єднаних сил проведено контрснайперські заходи з виявленням та знешкодженням ворожих снайперів. Після вжитих заходів снайперські обстріли наших позицій припинилися. Під час ведення активних оборонних дій трьох українських захисників поранено. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. За даними розвідки, російсько-терористичні війська за минулу добу втратили трьох чоловік загиблими та трьох пораненими. Криміногенна ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил оцінюється як стабільна. На Луганщині поліцейські провели тактико спеціальні навчання. Співробітники різних підрозділів поліції Луганщини спільно з представниками національної гвардії України та рятувальниками провели тактико спеціальні навчання щодо відпрацювання тактики дій по забезпеченню публічного порядку та припинення порушень під час проведення масових заходів. Завдяки таким спільним навчанням, правоохоронці перевіряють не лише оснащення укомплектування підрозділів та готовність до дій в екстремальних ситуаціях, а й удосконалюють взаємодію з підрозділами Національної гвардії України. Окрім цього, у ході проведення оперативно-профілактичних заходів з протидії незаконному зберіганню вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухівки, співробітники центрального відділу поліції Маріуполя отримали оперативну інформацію, що місцевий мешканець зберігає вибухонебезпечні предмети. Під час перевірки поліцейські виявили та вилучили два гранатомети, які 33 річний чоловік зберігав в орендованому приміщенні, наражаючи на небезпеку себе та оточуючих. Сьогодні, 5 травня, близько 9 та 10 ранку, противник двічі здійснив обстріл КПВВ Гнутово, що на Маріупольському напрямку. На КПВВ того часу перебували сотні цивільних осіб, яких евакуювали до укриття. В результаті обстрілу пошкоджено два цивільні автомобілі. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил та цивільних громадян немає. Охорону та оборону об'єкту посилено. Роботу КПВВ тимчасово призупинено. За минулу добу на територію України через лінію розмежування пропущено майже 35 тисяч осіб та близько 5 тисяч транспортних засобів. Таким чином, ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається контрольованою. Підрозділи об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання за призначенням. Цивільно-військові адміністрації, правоохоронні органи працюють у штатному режимі. Дякую за увагу.